І приз «Краща рибалка року» дістається ведмідю! Очі відкрий. Подобається? От, отож, бо. Не сумуй, Михасю. У тебе теж що-небудь вийде. Так.
Михасю, дай бутерброди. Жартую. Творчості багато не буває. Так-так. Обережно, ремонт.
Так-так-так. І куди ж усі мультики позаховувались? Почнемо розслідування. Раз, два, три, чотири, п'ять. Справжні не шпорки не сплять. Тисну мікрофон в кутку. Маша та ведмідь, ку-ку. Шукати мультики просто.